У міському департаменті соцполітики новий керівник. Ним став Євгеній Данченко замість свободівця Олега Гудзенка. Про це повідомляє видання 18.30. Новий очільник департаменту є соратником мера Анатолія Бондаренка і нардепа Антона Яценка. Спершу Данченко став радником міського голови, згодом директором департаменту в порядку переведення. Додам, що Євгеній Данченко свого часу очолював Уманську райадміністрацію, а на місцевих виборах балотувався від партії за майбутнє на посаду голови Жашківської міської громади. Утім, став лише четвертим.